Пані Ольга на салоні «Озера» приїжджає постійно. Каже, Солотвино стало одним з її улюблених місць для відпочинку, адже знаходиться недалеко від Львівської області та є досить популярним. Всі знають, що Солотвино є такий курорт, озера, солоні, які дають можливість полікуватися, відпочити і позагоряти. Ну, то наша Україна, ми мусимо знати, які у нас є такі приємні місця. Майже всі туристи приїздять сюди для оздоровлення, адже за своїми властивостями, кажуть відпочивальники, вода не поступається морській. Вона корисна для лікування хвороб нервової системи, радикулітів, плевритів, артритів, захворювань шкіри. На собі приїхала перевірити властивості води і пані Надія. На наші кості поможе нам. Ми чули, що дуже допомагає. Що грязь оця, що намазується, що дуже... Ну, я не знаю, але що дуже допомагає. Я бачу, що тут люди, які вже багато разів приїжджають, що всі говорять, що дуже добре. Що дуже допомагає. Люди би не їхали, якби не допомагало. От коліно болить, припустимо, знаєте, та якось остеохондроз. Та ми понамазувалися, там тепленькі воді милися, парилися, задоволені. Приїхали з Чернігівської області оздоровити дитину, так як ми часто хворіємо на захворювання верхніх дихальних шляхів, ларингіти, фарингіти, бронхіти, трахеїти. Приїхали оздоровити дитину. Ну, взагалі для оздоровлення рекомендую, тому що багато знайомих їздили, якби розказали, навіть астма лікується. Тобто тут вони були і дійсно допомогло. Для себе Анна обрала ще одну родзинку солоних озер – це лікувальні грязі. Їх відпочивальники наносять на все тіло, кажуть, що так омолоджують шкіру. Ефект від грязі ще не бачимо, бо тільки перший раз зараз висохнемо, змиємося, побачимо. Ну, віримо, що поможе, що омолоджує. Так що перевіримо. П'ятки робить м'які, якраз перевіримо, чи м'які стане, чи ні. Ну, від озер п'ятки м'якші. А кому і такого оздоровлення не досить, на території комплексів відпочинку є соляні кімнати. Кажуть, що вдихаючи повітря, можна вилікуватися від астми, туберкульозу і інших захворювань дихальних шляхів. Маленький відпочивальник Олександр вже відвідав одну з таких кімнат та поділився з нами своїми враженнями. Очень класно. Там є телевізор, можна посидіти і телевізор посмотрети. Тільки, щоб виздоровити, я услышала. Тож морський відпочинок по-закарпатськи має всі шанси розвиватись та й надалі оздоровлювати українців і гостей за кордоном.